гламурного сообщества пошатнулись. В узкоспециализированной фэшн-укротусовочке прошел слух о том, что Сергей Пастух все бросает и уезжает в село. Вот это да! Теперь вот мне хочется задать вопрос. А готово ли село принять Сергея Пастуха? Ну, первый шаг в этом направлении был сделан еще при его рождении. Это как раз тот случай, когда может выручить фамилия. Но с помощью шоумании Сергей прошел уже немало испытаний. Любые испытания — это цветочки, Вася. Но мне вот интересно, вот прошел ли он это испытание, которое мы ему подготовили? И стал ли он настоящим мужиком? Сейчас мы с вами увидим. Салоны красы, фэшн-показы и світські тусовки позаду. Нещодавно шоумен Сергій Пастух скуштував суворого солдатського життя, аби довести екс-коханій Олені Філоновій, що з нього все-таки буде справжній чоловік. Сережа, ну что, поздравляем тебя с тем, что ты вернулся из армии к нам живым. Но хочу сказать тебе, что это не все испытания, которые приготовила для тебя шоумания. Настоящий мужчина, он должен не бояться никакой ни тяжелой, ни грязной работы. Поэтому познакомься, пожалуйста, дядя Петя, тетя Дуся. Именно они станут твоими друзьями на ближайшую неделю. А что ты умеешь делать? Ой, ну я, честно говоря, тусуюсь по показам, ночным клубам. Мы тебя научим. Бьюти-салонах. Все робить не ты, не тусовки там и не ночные клубы, а с вилами, с лопатой, до гною. Та кто, Андретан, чи кто? Да, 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 да. А что это у вас за татуировки такие на ты, на руках? Це ви що, сидели? Да нет, сейчас так модно, это розы и вот... Крест такой. Мода буде потім, якщо поработаємо, побачимо, на що ти способний. А придатний стиліст, схоже, не до всякої праці. А тут що, гной? А тут гной. Фу. Фу. Я думав, що гной – це какашки, а це, оказується, трава. Трава тут усе є, і какашки, і трава, і все. Да. Тільки рівненько. Хто так робить тут? Притопчи його хорошо. Детские тусеры не поверят, что я гной переворачиваю. Они со мной ж дружить не будут. Будут. Когда я впал, это был пи***ц, честно. Я думал, что я провалился прямо в все дерьмо с головой. Голова головою. Основное, чтобы модна зачіска не постраждала. Солнечные лучи не бьют там в голову? Солярий, солнечные ванны. Релаксация, медитация. Вот так в клубах скачется. Да, да, да. Это как танцы в ночном клубе. Только нету диджея, вы вместо диджея, вместо МС. А пока диджей Петро Артемович пошел за платівкою, стилист, схоже, что-то задумал. Меня ваш дед так уморил там с тем гноем. Может, идем где-то в кафе поїмо, чи ви щось приготуєте? Да нет, треба курицу зловить, да, наварим борщу. Ну то ловить и идем за рыбу. Зловить ті. Я хочу так ловить. Тип-тип-тип, як до них говориться. Ці кури розлітаються, від мене втікають, я за ними. Неможливо зловити, знову весь в болоті. Потім вже то курка була така загнана за бана, що я все-таки якось якимось чином її зловив. Курка куркою, а стиліст до іншого охочий. Вас ось є з молоді на вулиці? Навалом, навалом. Молоді навалом. Там баба годів 70-80 є там такі. Це тусовщиця? Світська львівська? Такий молодіж у нас. Ну що, пойдемо до свиней? Гной будем выкидать, вычищать. Да, мамочка, я боюсь. Это же рвотный рефлекс, я уже не могу, реально, честно. Может, я хотя бы подыхну. Один за день стільки накакали, чи да. Там
прям от зайти туди нереально. Штин стоїть такий, я відкидав цей гній. Та маленька свинка забилася десь в лівий угол. Там той великий кабан вибіг на подвір'я. Ми його з бабцею ловили. Він не на мене, я його реально злякався. Це страшно, така туша летить прямо от на тебе і хоче тебе знести з ніг. Хоча суперника кабана Сергій все-таки здолав, однак схоже намилився нишком утекти. І я просто і хотів втікти. Мені вже реально було по... Як я буду добиратися до Києва? Чи я буду автостопом? Чи мене хтось підвезе? Який в мене зовнішній вигляд? Який від мене аромат? Але бабця, вона мене могла, власне, обідом повернути і розположити до себе, пообідати. Ну що, подобідав? Ой, дякую, смачно. Краще, ніж в київських ресторанах. Дід, а тусовки, дівчата, тут є у вас? Є, по сусідську Машка, через дорогу. Ну, то я йду познайомлюсь. Можна. Добрий день. То ви Марічка? Ні, там Захар. Добрий день. Добрий день. А де Марічка? Одо Марічка. Коза. Її звати Марічка. І я взагалі в шоці, що так, що з тою козою робити, обняти і плакати. А що ви з нею робите? Доїмо, глядимо, пасемо, на пасовисько вигонимо. Подоїте? Баночку. За роги? За баночку. Отак. Ой, ой! Отаку баночку Марічка. Беремо. Ні, ну чесно кажучи, я очікував, що така буде гламурна діва Марічка. Ні. Для діт обманув. Це кізочка. А то коза. Ну, в принципі, у нас в шоу-бізнесі теж кожна друга коза. Так що. Що, за сіськи прям дергати? Так, да, так. Да, да. А молоко куди? В рот прям чи що? Бери, давай баба баночку дасть. Ай! Якась негламурна чуть-чуть. А ми тобі зараз мілір зробимо, кератинове встановлення волос. З цього боку сідай. А я звідки знаю? Ну. З якого боку? А як до дівки йдеш, то знаєш? І за ці сіськи ти... Ай! Ти не вмієш і доїдь. Давай. Бачиш? Смачне. Можна ще з вами селфі зроблю? Можна. Кожна гламурна дама не проживе без інстаграма. Чиїсь, посміхайтеся. Губки наду. Все, пока. Чао, какао. По сусідах походив, але й вдома робота зачекалася. Я щось погане зробив? Я думаю, все, бо тут мені і пі***. Зараз він мене замоче. Пойдем дрова колоти. Зараз вам, діду, зроблю буратіно тут. Чи то сокира тупа може? Да ні, то просто ти. Побачивши, що зі стиліста пуття мало, дідусь із бабцею вирішили зглянутися над ним і дати нарешті спокій. Здравствуйте, ну как ви здесь? Как вам наш помощник? Справляється з роботою, но більше нам його не присилають. А чого? Присилайте. Ну хорошо, но сьогодні ми Сережу забираем, потому что мы подготовили для него еще не одно задание. Дивіться вже наступного четверга. Чи вдасться стилістові подолати свій найбільший страх і стрибнути з висоти 14 поверхівки? Однозначно ні, це точно. Чому? Мене страх висоти не хоче. Все, поїхали. Та чи зможе пастух витримати усі випробування і стати нарешті справжнім чоловіком? Такого ви ще не бачили.